Оксана Радушинська, Віталій Мацько, Віталій Міхалевський. Вони малюють, будують, лікують і усе словом. У кожного із 35 нинішніх членів Хмельницького осередку спілки письменників України різний стиль, жанр і свої неповторні художні засоби. Та усі вони працюють над тим, аби українське слово жило. І робити це гуртом хоч би трішки та легше. Робота письменницька, вона це робота самітника. Тому що письменник, кожен письменник працює сам, самостійно, він заглиблений в себе, в своїй творчості. Організація якось нас зближує, по-перше, духовно, мистецьки, якісь обмін думками, обмін творами, судженнями. Василь Горбатюк на чолі спілки письменників області з 2010-го. Художнє слово творить чи не все життя, тож добре знає, чого нині вартує видання однієї такої книги. Собівартість примірника обійдеться у 90 гривень. Разом письменники шукають спонсорів для видавництва, бо спілка грошима не допомагає. На жаль, такого фінансування немає, держава не здійснює. Ну так, є якісь в цілому фінансова підтримка Національної спілки письменників України на рівні Києва. Але щоб активно ми мали можливість публікуватися в газетах, журналах, видавати свої книжки, такого немає. На жаль, мусиш звертатися до спонсорів, а розуміння дуже часто немає, що потрібна книга, що треба її видати. Утім, пишуть хмельницькі літератори не заради грошей, а задля читачів. Потрапити до плеяди спілки письменників України – заповітна мрія кожного нашого поета чи прозаїка. Найстарішому члену Хмельницького осередку нині понад 80, а наймолодший – немає й 30. Та кожному довелося пройти свій шлях крізь терни до зірок. Обласна організація приймає рішення про те, щоб її рекомендувати в Національну спілку письменників України. А вже коли ми подаємо документи з її книгами, з представленням її, то цю кандидатуру розглядає приймальна комісія Національної спілки письменників України. А якщо вона приймає рішення про те, що ця людина гідна звання письменника, тоді вже остаточне рішення приймає правління Національної спілки письменників України, яке затверджує цю кандидатуру. Кілька місяців тому лави визнаних письменників Хмельниччини поповнилися двома подолянами – Богданом Теленьком і Володимиром Шевченком. А вже восени до цієї когорти можуть доєднатися і інші майстри слова. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».